А ми ж до вашої улюбленої рубрики «Мемарня» в ефірі «Апостроф ТІВІ». Тож готуйтеся почути усе найсмішніше, найцікавіше, найвеселіше, що відбувається в Росії, в російській армії вже за мить. А розпочнемо ось із чого. Зима принесла на Росію нові цікаві розваги. Так, до прикладу, у Твері новорічну атмосферу вирішили розбавити крінж-патріотизмом. На ялинку причепили паперову гірлянду із зображенням ворогів Росії-матушки. І запропонували відривати від фігурок частини тіл. Як бачите, не так на так званій ялинці ганьби опинилися і Байден, і Макрон, і Володимир Зеленський, а ще серед персонажів висять фотографії Лайми Вайкуле та Алли Пугачової, які засуджують путінський режим та війну в Україні. Вірші імені загиблого солдата. Рядки російського автора Дмитрія Мєльнікова зачитали стовпи кремлівської пропаганди. Маргарита Симоньян та прес-секретарка слідчого комітету РФ спробували довести росіян до сліз. Віршем напиши, точніше, російською, що я взяв Маріуполь. Слова тут зайві, тож слухаймо разом. Напиши мені потім, як живому письмо. Но про щастя пиши, не про горе. Напиши мені о том, що ти видиш в окно бесконечное синее море. Что по морю по синему лодка плывет серебристым уловом богата. Что над ним распростерся космический флот, снежно-белая русская вата. Я ломал это время руками, как сталь, целовал его в черные губы. Напиши про любовь, не пиши про печаль. Напиши, что я взял Мариуполь. Напиши, я тебя никому не отдам. Милый мой, мы увидимся вскоре. Я не умер. Я сплю, и к моим сапогам подступает Азовское море. Цирк на дроті, і це підводка вже до наступного матеріалу. Російські артисти продовжують вимахуватися токсичною маскулінністю і побєдобєсієм, а ще знущаються над бідними тваринами. У мережі показали анонс чергової циркової вистави в Удмурті, і за класикою жанру змішалося там усе – і люди, і коні, і мавпи, і навіть кози – нацистки. Побачимо. Дружній вогонь, ворожі війська через поганий зв'язок стріляють одне в одного. Це наслідок низької підготовки танкових та артилерійських екіпажів, а також відсутності взаємодії між підрозділами, звітує Генштаб. До слова, одне одного окупанти нищать не лише на території України, а й у самій Росії. До прикладу, один із вагнерівців замість фронту прийшов у Ростовську область і розстріляв тамтешніх поліцейських, бо переплутав їх із українцями. Я не знаю. Я пересек, даже не знал, что пересек. А для какой цели вы ушли? Я не ушел. Я просто отстал от группы. То есть вы заблудились, получается? Нет. А зачем вы стреляли в полицейского? Там дымовые пробы. Дымовые пробы. Потому что не по форме были, ни в форме ничего, ни документов не предоставили. Начали ездить за мной. А вы были в составе ЧВК «Вагнер»? Да. Я можно это вообще. Ну і про вогонь говорячи, росіяни досі сподіваються побачити його у Сполучених Штатах Америки. Так, до прикладу, наступна історія про це свідчить – «Сармат» на Вашингтон. У російських Чебоксарах пройшов автопробіг. Головним автомобілем стала «Дев'ятка» із ядерною ракетою. І автори пропонують запустити саме на столицю Сполучених Штатів Америки, бо вважають, що інакше війну Росії не виграти. Побачимо, як це було. Здравствуйте, дорогі друзі! З вами Сармат Мобіль. Ізделія РС-28 Сармат. Ми відправляємося в Москву формувати общественне мнение о том, что наши враги не спят и бомбят наши территории. На Вашингтон. Байдену привет. Вот. Только так мы можем освободить наше отечество.
Ну що ж, ось такі чергові демонстрація, чергова того, на що сподіваюся, в що вірять росіяни, і відповідно на ось таких тематичних історіях не полишають своїх мрій та планів запустити ось цей Сармат на Вашингтон. Згадайте лише численні акції, які відбувалися в Росії, ми теж за ними слідкували, коли саме приносили теж цю ракету, пластикову чи то паперову, і люди закликали Путіна, аби той нарешті натиснув кнопку і випустив ядерну ракету на Вашингтон, абсолютно не розуміючи і не думаючи навіть про наслідки цієї атаки для Москви, для Кремля, для самого Путіна, які вони можуть бути, якщо Путін так і наважиться на цей крок. Цікаві і потішні новини з'являються з країни-сателіта Росії, з Білорусі, там теж є що подивитися. Зокрема, пропагандисти тамтешні новий спосіб вигадали, як продовжувати підтримувати так звану спецоперацію і Лукашенка в контексті неї. Так от, вони зараз надихаються бульбою. На білоруському телебаченні новий тренд – нюхати картоплю і вихваляти пюрера Олександра Лукашенка. Найвідоміші обличчя білоруської пропаганди передають одне одному естафету. І кожен розповідає, як любить бульбу і невизнаного президента. Побачите все самі. Закончился, пришло время вдохновения картофелем, бульбой первого. Так что телеканал ОНТ, принимаем ваш вызов и готовы заявить, что сотрудники телеканала СТВ любят картофель президента больше всех. Ось такий уже певний челендж між ведучими різних білоруських телеканалів. Почули, що вони передають одне одному. Естафету, до речі, не сказала, хто ж наступний буде змушений після ефіру нюхати картоплю і розповідати про Лукашенка. Але я впевнений, що на цьому білоруські ЗМІ не зупиняться провладні і продовжать ось такий цікавий турнір, хто краще і хто зніме краще відео. Очевидь, він проходить саме так. Російський бойовий слов'янський безконтактний духовний захист від квадрокоптера розробили вороги вже на 9-й місяць війни. Скорочено називається це система «Колобок» на честь автора. Касок, на жаль, немає, каже один із російських інструкторів. То, можливо, саме час почати відступати додому, щоб якраз до Нового року встигнути. Побачимо цю тактику на власні очі. Всім привіт! Ви на каналі Учетка. В продовження відео о том, як спастись від квадрокоптера, збрасуючи гранати, ми приведемо схему дій. І так, боєць лежить на спині. Наблюдает квадрокоптер с гранат. После того, как он увидит, как она полетела, он начинает, соответственно, делать перекаты, считает про себя 221, 222, 223. На 223 он должен будет принять положение, которое мы сейчас покажем. Наблюдаешь? Я. Готов? Да. 221, 222, 223. Подтягиваем, ложимся спиной, бронежилетом. Соответственно, гранате, колени подтягиваем к животу. При наличии, к сожалению, у нас нет каски, либо стального шлема, либо шлема. Затылок свой опускаем так, чтобы края шлема не упирались в бронежилет. К сожалению, нет касок. А касок нет, до речі, не лише у цього інструктора в місті, де він проводить свої чудо інструктажі, вигадує нові системи захисту для росіян. А касок немає і на фронті, про це свідчить абсолютна більшість відео, які ми бачимо, і скарги російських військових, які плачуться Путіну через те, що у них або пробиті каски, або зроблені бозна що. Новий символ спецоперації кузбаських учнів Росгвардії розфарбували у єнотів. А все для того, аби діти побажали здоров'я, удачі та, головне, побєди, ганебно вкрадені із Херсона тваринці і так званим бойовим товаришам. Подивіться лише.